Вітаю! На часі новини у студії Ірина Хохотра, а сурдопереклад Марини Нікітіної. Сьогодні у випуску. Майже 10,5 мільйонів збитків завдала пожежа на складі військової частини на Вінниччині. Поліціян Сергій Пивовар, після штурханини з яким влітку помер вінничанин, через суд намагається поновитися на посаді. Учні 17-ї Вінницької школи збирали гроші на лікування дворічного Данили Мізики. У Тульчині місцеві жителі шукають спонсорів, аби відновити парк Хороше. З половиною мільйонів гривень збитків завдала пожежа на складі військової частини в місті Гайсині на Вінниччині. Палало там учора ввечері, вогонь знищив майже 1100 касок, 800 бронежилетів, 1500 спальних мішків, 100 польових намайців, більш ніж 1000 комплексів польової форми і 1400 костюмів захисту від води, зокрема. Військова прокуратура Вінницького гарнізону розпочала провадження, досудове слідство доручили управлінню Державного бюро розслідування у Хмельницькому. Версії займання 3 розказав начальник регіонального ДБР Сергій Палатов. Слідчі перевіряють, що саме стало причиною пожежі – підпал, самозаймання чи коротке замикання. Версія щодо можливої диверсії також перевіряється. У військовій частині базується 59-та окрема мотопіхотна бригада Збройних сил України. Речниця частини Оксана Кобець повідомила, розпочато внутрішню службову перевірку. Травмованих чи загиблих немає, а на боєздатність військових пожежа не вплинула. Матеріальні збитки, які понесені внаслідок пожежі, на боєздатність військової частини не впливають ніяк. Були задіяні пожежні як військові, так і ДСНС Україно-Вінницької області. Встановлюються причини пожежі і за даним фактом проводиться службове розслідування. На 20 грудня перенесли судове засідання, де відсторонений від посади поліціян Сергій Пивовар, після штурханини з яким влітку помер вінничанин, через суд намагається поновитися на посаді. Згідно позивної ухвали, Пивовар просить поновити його на посаді оперативника і виплатити зарплату за вимушені прогули. Перенесли засідання за клопотанням адвоката Пивовара. Ані він, ані його представник у суд сьогодні не з'явилися. Кореспондентам Суспільного вдалося телефоном поспілкуватися із позивачем. Алло. Доброго дня, Сергій Миколаївич. Доброго дня. Мене звати Олена, журналістка «ЮА Вінниця», Суспільне. Скажіть, будь ласка, щодо позову, аби поновити вас на роботі, сьогодні було слухання. Ви справді були в Могилеві-Подільському, через те попросили перенести слухання на наступну дату? А чому я вам зобов'язаний на такі питання відповідати? Хочу коментар вас з цього приводу дізнатися. Ні, я не збираюся вам відповідати, побачення. Це право позивача позиватися, ну ми відповідно заперечуємо повністю проти задоволення даного позову. Вважаємо, що рішення, яке було прийнято управлінням, є законним і обґрунтованим. На слухання справи прийшли брат і вдова Олександра Комарніцького. Вони з позовом Пивовара не погоджуються. Ще не пройшло судове засідання по моєму брату, не вирішив. І зараз він хоче, от, ну, цинізм, це теж м'яко сказано з його сторони. Такі люди, як він, не мають працювати в органах, щоб там не сталося. Нагадаю, у червні, за версією слідства, поліціянт попросив вінничанина Олександра Комарніцького бути понятим під час затримання чоловіка із гранатою. Комарніцький відмовився і почав сварку з поліціянтом. Той застосував силу, чоловік впав і вдарився головою об асфальт. Відео чи фото з місця подій ні ДБР, ні поліція не публікували. Почути версію Олександра Комарніцького не вдалося. Після 12-денної коми він помер. Поліціянта звільнили і взяли під цілодобовий домашній арешт. Його підозрювали у перевищенні службових повноважень, що супроводжувалось насильством. Це до 8 років колонії. Ця справа, якою займається Державне бюро розслідувань, не завершена. Судові процеси тривають. Із дитячої обласної лікарні додому виписали хлопчика, якого 9 листопада до медзакладу у кареті швидкої супроводжували двоє патрульних.
Про це Суспільному розповіла речниця відомства Тетяна Плохотнюк. За її словами, інцидент трапився близько 20-ї години. Інспектори працювали на вулиці Соборній. До них звернувся один із водіїв із проханням, цитую, «Поліція, допоможіть, дитина не дихає», кінець цитати. Автівку супроводжували патрульні Олександр Джафаров і Микола Сторожук. Прийняйте право! Право приймаємо! Пропускаємо два автомобілі, прийняти право! Ми займалися взагалі працюванням порушень ПДР. Одразу в автомобілі почали супроводжувати. Час втрачати не можна. Інспектор патрульної поліції Микола Сторожук додає, відстань у 5 кілометрів патрульні з дитиною долали за 4 хвилини. Водії реагували згідно чинного законодавства, якби пропускали нас. Були деякі нюанси, ну, пару автомобілів, які не могли відразу відреагувати на нас. Це спричинило тим, що була пробка, затор був. Олександр забіг, почав лікаря шукати на допомогу. Після того, як вийшов лікар, дитину оглянули і забрали в реанімацію. А лікар сказав, що дитина під дією якогось препарату. Реакція дитини була, да, на якийсь препарат лікарський. 10 тисяч гривень на лікування трирічного Данили Мізики зібрали учні 17-ї Вінницької гімназії. У шлунку хлопчика нейробластома – це злоякісна пухлина. Ініціювали акцію батьки школярів, вчителі її підтримали. Про це Суспільному розповіла директорка гімназії Валентина Нестюк. Більше матеріалі Ольги Орел. Данюшечко, ти хочеш нямати? А водичку пити? Ні. А бубу дати? Ні. У такому стані Данилко останніх 3 місяці, відколи у нього виявили нейробластому, розповідає Віта Мізик, мама хлопчика. Наразі він цілодобово під крапельницями проходить хіміотерапію. Дитині щогодинно контролюють тиск. Нерідко він підіймається до 230 на 110. Він нас постійно бігав, грався, скакав. А зараз ось такий лежить, хоче більше лежати. Нейробластома знаходиться в заочеревному просторі, вона нам давить на почечку. Через це в нас зараз почався тиск. У нас є з кишечником проблеми, тобто в нас зараз непроходимість трішки, він погано ходить в туалет, він жаліється на животик, втратив вагу. Наразі Данилка готує до операції, розповідає завідувач відділення онкогематології та ендоскопічної хірургії обласної дитячої лікарні Олександр Калінчук. Поки що ми закінчуємо 4-й блок хіміотерапії, готуємо його до величезної важкої операції. А по результатам операції, як вона у нас пройде вдало і невдало, чи пухлина буде у нас після хіміотерапії, загинуть злоякісні клітини чи ні, вже після того буде або тривала і важка реабілітація, або ми продовжимо хіміотерапію далі. Навіть якщо операція пройде успішно, попереду у дитини реабілітація та обстеження. Не всі можливі в Україні, каже лікар. Саме для цієї родини у 17-й школі гімназії організували благодійний ярмарок, розповідає вчителька Вікторія Мельничук. Це ідея батьків та моя з нашого класу. Хто не міг принести випічку, вони принесли гроші і сказали, що також хочуть взяти участь. Але в них виходить тільки фінанси. Учень 5-го класу Вова Щупко до ярмарку готувався з вечора. Купуйте пиріжки, вчора сам пік з бабусі, дуже смачні з яблуками. Маємо все продати, все дуже смачно та корисно. Пироги, млинці, тістечка, напої, желе – все це, кажуть учні, готували самі та з батьками. Ціни від 5 гривень і вище. На запитання, чи не задорого, реагують миттєво. Для гарної справи це не дорого. У коридорі 17-ї Вінницької гімназії в черзі і покупці, і продавці. Участь беруть всі класи, розповіла директорка Валентина Нестюк. Хворим дітям ми на даному етапі допомагаємо вперше. До цього це більше були учасники бойових дій, воїни АТО, які перебували на лікуванні в нашому санаторії для військових. Всі товари на прилавки не помістились. Хтось став у чергу, поки продадуть, а хтось пішов із стацією коридором. Наш клас стоїть в кінці коридору і ми вирішили по коридору ходити продавати. За 2 зміни, поки тривав благодійний ярмарок, вдалося зібрати 10 тисяч гривень, повідомила директорка гімназії Валентина Нестюк. Їх передали батькам хворого Данилка. Ольга Орел, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Всесвітній день боротьби проти діабету вінничанам пропонували безкоштовно перевірити рівень цукру в крові. Акцію зорганізували студенти-медики разом із ендокринологічним центром. Також у середмісті Вінниці вони влаштували тематичну акцію. Ще один захід цього дня провели члени громадської організації «Дія Діта». Віталій Бондарєв далі. Це холо одного з торгово-розважальних закладів міста. Тут акцію до Дня боротьби з цукровим діабетом ініціювали члени громадської організації «Дія Діти». Дарина – українець, на цукровий діабет хворіє 10 років. Аби визначити рівень цукру в крові, протягом дня, каже, робить по кілька проколів пальця. Діти, ну, навіть дорослі, не розуміють про те, що, що таке помпа, що таке сенсор, що потрібно вводити. І ну, тикають пальцем, сміються з цього. А так я веду звичайний спосіб життя, я танцюю, займаюся рукоділлям зі всіма дітьми, ходжу в звичайну школу і нічого особливого тут немає. Мама дівчинки Світлана – українець, говорить, подібну акцію організовують вдруге. Нині, додає, жити з таким діагнозом їхня родина навчилася. Складніше для нас – це неконтрольований діабет і ускладнення від цього. А я думаю, що от хто хоче контролювати, той і, можна сказати, не буде виникнень цих ускладнень. А це вже площа Європейська. Тут акцію до Дня боротьби з цією недугою зорганізували студенти-медики. Серед них – третьокурсниця Вінницького медичного університету Валерія Прудеус. Каже, у такий спосіб хочуть привернути увагу громадськості до проблем людей, які хворіють на цукровий діабет. Ми формуємо коло, яке буде символізувати День боротьби з цукровим діабетом. Це є, тобто, всесвітній знак, який символізує цей день. Щороку така кількість студентів, інколи більше, інколи менше, ми збираємося, робимо таку акцію з населенням. Також майбутні медики для всіх охочих робили безкоштовний експрес-тест на перевірку рівня цукру в крові. Розхідний матеріал надав ендокринологічний центр. Скористалася можливістю вінничанка Алла Олесенко. Ваш рівень цукру 4,7. В більшості випадків на початку він проходить безсимптомно і взагалі лише потім з'являються якісь негативні наслідки. Тому я вважаю, що перевірятись треба. Загалом норма від 3,3 мм на літр до 5,5. Наразі в області на цукровий діабет хворіє близько 500 дітей віком до 18 років. Дорослих – понад 50 тисяч, каже головний лікар Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Пилип Прудеус. Цукровий діабет має страшний чим неприємний ускладнення цукрового діабету. Перше місце – ампутація – це цукровий діабет, перше місце – сліпоти – цукровий діабет, враження нирок – цукровий діабет. Це він неприємний. А якщо другий тип брати – це інсульти, інфаркти. Тобто, краще профілактувати, лікувати, чим лікувати вже ці речі. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Відновити парк «Хороше» у Тульчині хочуть містяни. Вони зорганізувалися у громадську організацію і тепер шукають спонсорів, аби замість очерету, бур'янів і городів там знову з'явилися скульптури, фонтани і екзотичні рослини. Скільки на це потрібно грошей, дізнавалася Ірина Вдовиченко. Очерети, бур'яни та городи – такий вигляд сьогодні має парк «Хороше» у Тульчині. Це все тут замість озер, фонтанів, скульптур та екзотичних рослин, розповідає місцевий краєзнавець Владислав Вігуржинський. На території цього колишнього парку «Хороше» розміщувалось штучних 7 озер і приблизно 7 або 8 штучних островів. Навіть розписують, як був один острів, де граф Потоцький і його потім згодом нащадки, діти, ховали своїх улюблених собак. Ну, пес помирав, йому робили з білого мармуру оригінальну копію, а склеп робили з чорного мармуру. Парк був закладений наприкінці 18 століття. Позаду палацу Потоцьких на 10 гектарах, додає краєзнавець. Тут був центр розваги, один із самих кращих в Україні на той час. Земельна ділянка, на якій розташований парк, є власністю Тульчинської громади, розповідає місцева землевпорядниця Ірина Сметанська. Додає, коштів для відновлення одразу всієї території у міста немає. Дана земельна ділянка відноситься до земель рекреаційного призначення, тобто призначена для відпочинку населення, для туризму і для спортивного відпочинку.
Аби відновити парк, місцеві створили громадську організацію «Ля-Рош». З наступного року планують запрошувати художників, архітекторів та урбаністів. Разом розроблятимуть концепцію розвитку цієї території, розповідає член організації Борис Савишин. Підрахували, для цього необхідно 350 тисяч гривень, а загальна вартість відновлення парку – 50 мільйонів. Тепер шукають спонсорів, додає Савишин. Відновлення цього парку на сьогоднішній день місцевій владі не посильно, тому що тут затрати дуже великі, великі кошти потребуються, і крім коштів потрібно провести ще дуже велику дослідницьку роботу. До ініціативної групи долучився Володимир Глухий. Показує ці фото. У 18 столітті тут були сосни та італійські тополі. Нині ж переважно дерева притаманні цій місцевості. Володимир Глухий каже, сподівається, що зможуть відновити парковий комплекс у Тульчині. Поки ми живемо, його треба відновити для майбутніх поколінь. Для нас, звичайно, що це велика справа буде в культурному плані. Ірина Вдовиченко, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Проєкт «Я і місто» триває. Ініціювала його Вінницька громадська організація «Соціальна хата рівних можливостей». Зорієнтований він на людей з інвалідністю. Їх запрошують взяти участь у безкоштовній фотосесії. Стартував проєкт 2 тижні тому. За цей час зареєструвалося 50 учасників. Сьогодні фотосесію проводили у Центрі реабілітації «Поділля». Як усе відбувалося, бачила Наталка Колодій. Марії Остапенко 29 років. Дівчина пересувається на ходунках. Каже, у професійній фотосесії участь бере вперше. Для мене є моментом і якби цілю показати іншим людям з інвалідністю, будь-якої нозології, чи з порушенням зору, чи з опорно-руховим апаратом, що краса спасе світ. Люди з інвалідністю стали учасниками проєкту «Я і місто». Його ініціювали учасники громадської організації «Соціальна хата рівних можливостей». Організаторка Крістіана Смірнова каже, у такий спосіб хочуть привернути увагу громадян до людей з інвалідністю. Нам зустрілося дуже багато цікавих людей. Це люди, які подорожують, які пишуть книжки, пишуть музику, сім'ї, які подорожують разом. І я вважаю особисто, що ці історії, вони надихають і мене, і зможуть надихнути інших, побачити світ з іншої сторони. Стати учасником проєкту можуть люди з різними патологіями або батьки, які виховують дітей з особливими потребами, додає Крістіана Смірнова. Наразі зареєструвалося більше 50 учасників. Серед них і 34-річний Максим Малінський. Говорить, до своєї першої фотосесії готувався. Трохи переживав. А чому? Не знаю, я завжди переживаю. Трохи є, а так все нормально. Дівчат до фотосесії готує візажистка Олена Лось. Кожна жінка хоче бути гарна, хоче бути вродлива. Для того, щоб підкреслити цю вроду, тому що кожна жінка вродлива, потрібно знати деякі хитрощі і деякі правила. Оці хитрощі і правила ми всі тут вивчаємо, для того, щоб виглядати якомога найкраще. Серед учасниць проєкту і 17-річна Сніжана Джан. Дівчина має вроджену ваду слуху. Розповідає, кілька разів брала участь у конкурсах краси. Фотографуватися любить з дитинства. Мені подобається фотографуватися. Я вже не вперше у фотостудії. Зранку ретельно готувалася до фотосесії. Люблю, коли виходять гарні фото. Участь у таких проєктах додає впевненості у власних можливостях, каже соціальна працівниця Оксана Щербацька. Вони себе розкутіше почувають, вони згрупірованіше, тому що ну, якби, нам треба було сюди якось добратися, зібрати всіх наших вихованців. Вони ну, гарно виглядають сьогодні, вони готувалися до цього. Фотографує учасників проєкту Зорина Гаджук. Дівчина навчається в Донецькому національному університеті на журналіста. Вирівнюю спиночку, ми ще зазвичай зверху стоять. Це все одно було дуже позитивно, тому що люди налаштовані, вони зацікавлені, їм цікаво побачити себе через об'єктив, їм цікаво, як я їх ставлю, як я підказую, як краще там вирівняти шию, поставити ноги. Вони дуже комунікують гарно, була дівчинка на візку з мамою, і ми навіть маму вмовили просто на пам'ять зробити фотографію, тому що ну, це дуже класно.
Проєкт вийде за межі міста, кажуть організатори. Вони планують познімати людей з інвалідністю і в районах області. Першу частину фотовиставки організатори презентують до Міжнародного дня людей з інвалідністю, а саме 3 грудня. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Тоді побачимось.